Вітаю! Сьогодні в нашій студії кандидат у депутати до Харківської міської та обласної ради від Волонтерської партії України Микола Семененко. Микола Семененко – кандидат у депутати Харківської міської ради та Харківської обласної ради від Волонтерської партії України по виборчим округам Київського району. Правознавець. Член громадської ради при Міністерстві інфраструктури. Заступник голови комітету з питань залізничного транспорту. Офіційна статистика стверджує, в виборах бере участь не більше 50% виборців. Як ви вважаєте, чому? Насправді, за моїм аналізом, це менше, ніж 50%. Статистика показує на кожних виборах, що це близько до 5-10, а то навіть до 45. Але такі області, як Донецька, східні області, Донецька, Луганська, там показують навіть близько 100% людей приходять на вибори. Так просто не буває. Як і на Заході, в той час, коли люди працюють десь за кордоном, а їх майже 100% приходять на вибори, то я вважаю, що десь 5% вони притягнуті таким сленгом за вуха. Це люди не існуючі. А під 60% людей не беруть участь у виборчому процесі і не беруть. Я пробував інтересуватися, чому саме так, чому вони не ходять на вибори, чи байдужі вони до своєї держави, чи не хочуть якихось змін, чи все їх влаштовує. Насправді, це, за моїми дослідженнями, через те, що не існує серед політичних сил, чи серед політиків, такої пропозиції, яка би відрізнялась від всіх інших пропозицій. І наразі реалізації якої на законодавчому рівні виборець би отримав той прогнозований результат, який він очікує. Коли люди не бачать конкретики в пропозиціях, то вони вибирають собі кращого із гірших, а не того, який би їм сподобався своїм пропозицією, своєю програмою. Україна має великий потенціал. У нас родючі чорноземи, у нас талановиті роботящі люди, але щось нам заважає жити достойно. Як ви вважаєте, що? За моїм аналізом і глибоким переконанням, це те, що в Україні не існує встановлених для всіх одинакових правил гри. І тому не може розвиватися ні економіка окремо від цих правил гри, не можуть жити люди окремо від цих правил гри, не може існувати окремо держава, окремо суспільство. Нема встановленого законом порядку одинакового для всіх. Для того, щоб пояснити, що я маю на увазі, я хочу це зробити на основі аналізу Фонду демократичної ініціативи, які вони роблять кожних 4-5 років і визначають в своєму аналізі проблемні питання, які на сьогодні турбують населення України. Чим вони живуть, що їх бентежить. Тому останні соціологічні дослідження, які я аналізував, Фонд демократичної ініціативи визначає декілька пунктів, близько 40 пунктів, які турбують населення України, починаючи від 100% і закінчуючи 3%. Все, що нижче 3%, вважається статистичною похибкою і не береться до уваги. І такі пункти – це в основному економічного питання, правового питання. Як приклад, пункт перший. Бентежить людей те, що в державі не розвивається економіка, те, що великі комунальні платежі, те, що в державі безробіття. На трьох прикладах я хочу довести саме, чому це так відбувається. Пункт перший. Чому в державі безробіття? Тому що не розвивається економіка. Чому не розвивається економіка? Тому що в державі відсутні інвестиції. І причому в цьому цивілізованому світі, в розвинених державах, основним інвестором є малий і середній бізнес, вкладник та акціонер.
Це всього 75% інвестицій. І тільки 25% інвестицій – це великий капітал та іноземний капітал. Наступне питання – а чому відсутні інвестиції? Тому що в державі відсутнє право, гарантоване дотримання законів. Пункт другий – чому в державі великі комунальні платежі? Через те, що не розвивається економіка. Чому не розвивається економіка? Бо нема інвестицій. Чому нема інвестицій? Через те, що в державі відсутнє право. І так, якщо проаналізувати всі 40 пунктів, які досліджень Фонду демократичної ініціативи, єдиною причиною є – це відсутність в державі права, гарантовано дотримання законів. Коли в Харкові був круглий стіл за ініціативою групи «Чесно», я був запрошений на цей круглий стіл. І там була присутня якраз пані Бекешкіна Ірина, це голова Фонду демократичної ініціативи. Оскільки я автором концепції реформування правової системи в державі, я їй задав питання, а скажіть, пані Ірино, чи пробували ви провести дослідження, турбує населення України саме відсутність в державі права, гарантоване дотриманням законів? І вона відповіла, ні, Микола, не турбує. От ці питання її турбують. Право тут десь одне з останніх місць. І тоді я їй відповів, що, пані Ірино, це від нерозуміння причини. Насправді, вся причина закладена в тому, що відсутність права впливає на всі ці проблемні питання, які ви визначили. І тоді, мабуть, треба би запропонувати саме виборцям не розмиті обіцянки подолати всі ті негаразди, які вами визначені, а запропонувати забезпечити в державі право, гарантоване дотриманням законів, як основу побудови будь-якої цивілізованої правової держави. Я так розумію, ви йдете на вибори, бо знаєте шляхи виходу з даної ситуації? Так, я багато думав над проблемами, багато думав, як підняти суспільство, як змінити ситуацію в державі. І визначив, що єдине правильно для того, щоб підняти цей протестний електорат, підняти в них бажання брати участь в процесах державних, це запропонувати саме суспільству те, чого вони очікують, як те, що дасть результат в процесі його впровадження в життя. І тоді я зрозумів, що треба йти з єдиною метою запропонувати суспільству забезпечити в державі право, гарантоване дотриманням законів. Як це зробити? Це через масштабні внесення змін до існуючих законів, створення нових інститутів права, таких як суд присяжних, таких як незалежний слідчий орган, направлених на саме забезпечення самих законів. Сьогодні в нас в державі чиновники, посадові особи та й політики, чого приховувати, живуть не за законом, а по поняттях. Так краще. От, скажімо, якщо згадаємо вибори, де брав участь у виборчому процесі кандидат президента Ющенка, потім став президентом. Він закликав всіх політиків, от давайте ми сядемо за круглий стіл, підпишемо меморандум, в якому визначимо, що ми більше не будемо порушувати Конституцію. От такий собі, така собі пропозиція. Підписати папірця, чи на якому вартість папірця, не порушувати Конституцію. Хоча порушувати Конституцію її в принципі неможливо. Тому що в всьому цивілізованому світі за її порушення наступає невідворотність покарання. І за порушення будь-яких законів наступає невідворотність покарання. І лише через невідворотність покарання можна забезпечити дотримання самих законів. Скажімо, незалежний, як вже перед цим я говорив, незалежний суд присяжних. Це, скажімо, 5 мільйонів громадян України, які дають згоду бути суддями присяжних. За алгоритмом випадкових чисел комп'ютер обирає на судове засідання там 7 чоловік. В Сполучених Штатах це 15. Але ми говоримо про 7, бо це пов'язано з економічними проблемами на початку встановлення права. Людей цих поселяють окремо
і доступ до них оберігається як журналістами, так і громадянським суспільством для унеможливлення тиску на них, для унеможливлення їх підкупу. І тоді будь-який чиновник, якщо він порушив закон, відповідає перед судом присяжних. Суд присяжних виносить вердикт, винен. Вердикт є кінцевим і оскарженню не підлягає. Наслідок цього вердикту – втрата посади. Без права займати її найближчі 5 років. Чому це так важливо? Тому що сьогодні посада будь-якого чиновника, вона його годує. І завдяки цій посаді він над законом. Він має право використовувати владу в особистих інтересах, і це для отримання непередбачуваних прибутків. Це є злочин. І тому суди на сьогодні, в тому вигляді, в якому вони існують, вони не виконують свої функції. Їх купують, вони з задоволенням продаються, вони приймають неправомірні рішення, вони приймають неправосудні рішення. Добитися законного рішення в суді неможливо. Можливо це зробити лише через незалежне ведення такого інституту, як незалежний суд присяжних. Наразі порушення процесу приведення судового розгляду навіть судами загальної юрисдикції, якщо суддя прийняв незаконне рішення, він також несе відповідальність перед судом присяжних. І суд присяжних виносить вердикт винний, і суддя втрачає свою посаду судді без права займати цю посаду протягом 5 років. Незалежний слідчий орган, Центральне бюро розслідування, керівництво якого обирається з'їздом представників громадських організацій на 5 років і підпорядковане лише закону, і несе відповідальність перед судом присяжних. Тільки ці незалежні інститути права зможуть забезпечити невідворотність покарання та гарантування дотримання законів. І якщо ці норми не ввести, будь-яке реформування в будь-якій галузі, будь-які спроби говорити, що ми реформуємося, ми проводимо великі реформи, це неможливо. Все це зведеться на нівець. Все це буде імітація реформування і приведе до того, що знову будуть майдани, знову буде литись кров, і толку з цього ніякого не буде. Будь-яка реформа передбачає дуже великі витрати. Де Україна може взяти такі кошти? Кошти можна і необхідно взяти, і вони будуть надані самі держави України міжнародними демократичними інституціями. Як тільки ми запропонуємо реформування права, між іншим, що я хочу сказати, є така громадська організація, всіми поважна, її називають Венеціанська комісія. Насправді, повна її назва – це Міжнародна громадська організація до демократії через право. Давно всі держави дбають, що в Україні запанує право, давно хочуть цих правових реформ, але політики не знаходять в собі політичної волі. Тому, як тільки ми звернемось до демократичного суспільства, до європейських держав і попросимо в них тимчасовий, дуже тимчасовий, короткостроковий кредит для цього реформування. І як тільки розпочнеться панування в державі право, миттєво почне різко зростати економіка. Як в часи НЕПа, як тільки підприємцям, малому і середньому бізнесу дозволили і не заважали працювати, миттєво нагодували всю велику на той час Росію. Не заважайте, і економіка почне зростати. І як тільки економіка почне зростати, з'являться гроші. З'являться гроші, створюватимуться робочі місця. Створюватися робочі місця, в нас будуть гроші навіть на збільшення заробітних плат, на всі інші економічні перетворення, і ми станемо дуже швидко розвиненою, цивілізованою європейською країною. Дякую. Сьогодні у нашій студії кандидат у депутати до Харківської міської та обласної ради від волонтерської партії України Микола Семененко.